Продукти харчування, комунальні послуги, одяг, взуття, побутові речі, транспорт, зв'язок, охорона здоров'я, освіта та дозвілля. Такі витрати, мабуть, відомі кожному. Тож спробуємо дізнатись, скільки у відсотковому відношенні та на що витрачають закарпатці. На їжу і на комуналку, да, і почти по нулям. На подорожі само собою ні, на розваги. Але для такого терпимого життя. 90% йде на їжу і на комунплату. Газ, світло. За газ платиш 5-6 тисяч, 4. Доти до 800 кубів газу. І світло десь 600-700 гривень. Особливо на їжу. Так, на їжу. Ну, так, крутиме б було от пенсії до пенсії. На подорожі ніч вдома, все. Дома, пенсіонери вдома, все, так, тягнемо. Тож практично усі опитані заявили, що більша половина сімейного бюджету зараз іде на харчі та комунальні платежі. Влітку, кажуть люди, ситуація трохи краща. Тоді не потрібно платити за газ. Але все одно більшість опитаних заявили про те, що їм не вистачає ні на оздоровлення, ні на відпочинок. Комунальні послуги, потім на їжу, а на інші грошей фактично немає. Інше, то, що в нас залишається, ми витрачаємо на їжу. Онукам там на Новий рік, на Миколая, ми знаходимо і щось там їм даємо. Ну, не таке дороге, як хотілося б побільше своїм внукам і дітям щось зробити. Ну, а так приходиться терпіти. Терпимо. А для себе розваги? Та які розваги, що? Комунальні платежі і їжа. Таки 30-40. Далі подарунки внукам, далі з речі, одяг, взуття. Не залишається, в принципі, можливостей там для подорожей, для розваг таких серйозних. Тим часом, за підрахунками фахівців, жителі інших країн на харчі віддавали грошей значно менше. Так, поляки лише 18% від заробленого, іспанці – 12%, китайці проїдають 22%. У Європі найменші витрати у британців – лише 8%. Останнє місце за дослідженнями – у Нігерії, громадяни якої на їжу витрачають майже 60%. Ну а українці в середньому – 47%. Та знайшлися серед закарпатців і такі, хто на харчі витрачає на рівні європейських країн. За словами деяких респондентів, на безбідне життя їм вистачає 15 тисяч гривень на місяць. На комуналку і на їжу. На комуналку, я знаю, процентів 15, мабуть. У мене процентів 10. Так, да. 10-15, не більше. Їжа процентів, да. 20-30. Да. Да. А то плюс розваги, плюс бензин на машину, газ, да, на машину, да. Плюс ремонт машини. І ну, все таке займає теж. Вистачає. Нам вистачає, так. Да.